Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр». Черговий випуск ток-шоу «Сцена». Сцена, п'єса, вистава. Якби це була не телевізійна передача, я би назвав сьогоднішню нашу виставу «Ольга Кобилянська. Земля». А насправді тема сьогоднішньої розмови – чи виживе українське село, за рахунок чого воно може вижити. А якщо виживе село, значить виживе Україна, це зрозуміло. В студії Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наші експерти, яких представить Володя, і основні дієві особи сьогоднішнього, як і будь-якого нашого шоу, це представники громади Хмельниччини. Сьогодні будемо розбиратися в темі, да, чи виживе все ж таки село наше. Ми запросили в гості Володимира Калініченка, заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації, Анатолія Мендрика, голову обласної асоціації фермерів та приватних землевласників, Миколу Олецького, керівника сільськогосподарського виробничого кооперативу «Лабунський», це Полонський район у нас, і Сергій Ващук, генеральний директор «Перлини Поділля», Білогірський район. Ну і, мабуть, все ж таки перше запитання, яке я би хотів би, відповідь на яке я би хотів би почути, я задам Володимиру Іллічу. Як ви вважаєте, я розумію, що, можливо, це може вирізнятися ваша думка від офіційної, мабуть, позиції облдержадміністрації, бо ви є державним чиновником, да, і будете говорити про те, що маєте говорити як державний чиновник. І все-таки, що може допомогти сьогодні нам, нашому селу, вижити? Тому що ми знаємо проблеми не один рік. Да? Це селяни на чому заробляють? На молоці, на м'ясі, на землі. Але разом з тим ми знаємо, що ціни на молоко закупівельне маленькі, м'ясо так само маленькі ціни, землі хтось отримує за пай гроші, хтось мішок зерна, до прикладу. Да? От як виживати селу? Звичайно, проблема розвитку села, вона виникла не сьогоднішнього дня, вона в нас існує дуже давно. Значить, без, будемо казати, дієвої допомоги державі, значить, село саме не виборситься з тої ситуації, в якій воно опинилося. По-перше, значить, залишилося, значить, і соціальна сфера на селі, яка сьогодні, будемо казати, поза увагою і державі, і неможливості утримання територіальною громадою, про яку от перед цим вели, значить, мову. Звичайно, тут треба дієва державна підтримка, як в фінансовому стані, так і в самому реформуванні відносин на селі. Сьогодні, перш за все, знову ж таки, згідно закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, значить, частина питань повинна бути вирішена, значить, з точки зору, знову ж таки, того самого об'єднання. Да? Ми зверталися неодноразово і будемо звертатися, ще якщо не буде на відповіді на наші питання, які ми сьогодні ставимо, про те, щоб віддати територіальним громадам, ну, до цього, як і були, а зараз, як і сформуються, повноваження, розпорядження всіми ресурсами, які буде на території територіальної громади, територіальним громадам. Це мається на увазі земельні ресурси, майнові ресурси, водні ресурси, лісові ресурси. Тобто, щоб самі громади територіальні мали вплив, мали своє бачення на, будемо казати, їх використання, ну і в зв'язку з цим, будемо казати, десь покращення тої ситуації, яка вона сьогодні є. Друге питання. Значить, на сьогодні дійсно, значить, не відповідає тим нормативам, ну, дійсним, які вони сьогодні є. Навіть от ви зачепили там орендну плату, хтось мішок зерна отримав і так далі. Звичайно, сьогодні не відповідає тим грошовим нормативам, грошовій оцінці землі, яка повинна була бути, значить, в дійсності. Значить, та орендна плата, яку сьогодні отримують, значить, будемо казати, селяни, власників паїв, а їх у нас більше 320 тисяч на селі сьогодні власників земельних паїв, значить, більше десь 800 тисяч гектарів, значить, бувших сільськогосподарських підприємств, колгоспів, назвемо їх, землі розпайовано, всі власниками стали, значить, земельних паїв. Але реальної віддачі сьогодні від тої власності люди не мають. Ми сьогодні маємо ситуацію таку, що от навіть селянин, який працював би на своєму земельному паї, який працював би на своїй присадибній ділянці, навіть він міг би отримати повну віддачу від своєї праці. Не маємо інфраструктури заготівель сільськогосподарської продукції від, ну, скажімо, просто від населення. Навіть
її переробки, подальшому реалізації. Тобто, щоб селянин отримував ті кошти, ми ще не маємо спекулятивні відносини на селі. Дядько виростив картоплю, до нього приїжджають, кажуть, 35 копійок тобі даю за кілограм картоплі. Хоч віддавай, хоч не віддавай. Не віддаси сьогодні по 35, завтра приїду по 20 віддаси. Ми не маємо сьогодні тої інфраструктури. Знову ж таки, тут необхідна, ну, в тій ситуації, яка сьогодні є, державна підтримка по створенню інфраструктури, заготівель переробки продукції, переробки її і системи реалізації. Оці питання, ну, крім того, я, може, відчуваю, що ці запитання далі будуть задаватися, розглядатися питання, значить, ринку землі. Сьогодні, ну, от те, що робиться в державі, фактично, з землею, він існує, той ринок, всі ви знаєте. Він сьогодні є тіньовий, ми сьогодні знаємо приклади, значить, і з вас багато хто знає, хто більше, яка мають відносини, що побрали по 300, по 400 доларів за гектар землі ті, хто продавав корпоративні права. Він не свій земельний пай продавав, він не свою власність продавав. А так сталося, такі, значить, були, є відносини, продає корпоративні права, платить гроші, значить, ну, переходить до нього, буде мати право оренди землі, право отримання прибутку, значить, з тої землі. Через що? Тут, знову ж таки, кожен власник, а власник, він, ну, повинен мати право розпорядження на свій розсуд землі. Але, знову ж таки, той самий ринок землі повинен бути цивілізованим, продуманим, обставленим законами, щоб першочергове право, знову ж таки, на придбання тої землі мав наш селянин, наш фермер, наш, значить, орендатор земельних паїв, значить, тобто той, хто сьогодні працює на землі. В даній ситуації економічній, яка склалася в державі, зокрема в Хмельницькій області, це практично неможливо. Через що? Через те, що ми бачимо статки нашого селянина, ми бачимо можливості його на придбання землі. І сьогодні та ситуація, якщо от сьогодні відкрити ринок землі, сьогодні-завтра, звісно, земля перейде до тих людей, які мають сьогодні капітал. А ми знаємо, що в більшості це сьогодні, ну, люди, які і не пов'язані, значить, із землею, з виробництвом безпосередньо на землі. Через що оці питання всі треба врегулювати, значить, і, ну, село, ситуація покращиться набагато. Сьогодні ще стоїть питання взагалі агропромислового виробництва у тому, що ми, в принципі, заробіток віддаємо іншим, свій заробіток. Ми сьогодні беремо в основному гроші за сировину. Взяти, допустимо, те саме зерно ріпаку. Да, вроді ми там десь в межах 200 тисяч тонн щорічно реалізовуємо, отримують господарство, вірніше, господарі, значить, отримують кошти, які дають змогу, значить, провести жнивну кампанію подальшому. Декому, хто більше вирощує, і заложити фундамент на посівну осінню кампанію. Але якщо врахувати те, значить, скільки коштує, ну, будемо казати так, створення доданої вартості, тобто переробка, факсовка, торгівля і так далі, переробка подальша, значить, до кінцевого продукту, то ми сьогодні маємо, ну, напевно, 30-40% від тих коштів, які могли б мати за готову продукцію. Тобто, знову сьогодні постає питання створення інфраструктури, переробки сільськогосподарської продукції до готового продукту. До упаковки, до магазина, до, значить, будемо казати так, до заправки, якщо це мова йде за біодизель і так далі, щоб ми мали кінцеві ціну, кінцеву на готову продукцію. Те, що ви, Володимир Ілліч, говорили, так, фактично нам, ви говорили, нам потрібно, потрібно, потрібно. Нам не вистачає, не вистачає, не вистачає. Фактично ми це чуємо не один рік. Да? От тому в мене, мабуть, більш запитання оце для керівників, до керівників сільськогосподарських підприємств, до голови асоціації фермерів. Все ж таки, як ви вважаєте, зараз, я розумію, якби ми говорили про це там років півтора назад, да, то, в принципі, я б, мабуть, таке запитання не задавав би. Але ж влада та змінилася більше року, а ситуація, як на мене, абсолютно не змінилася. То хто скаже, чому так? Значить, державна підтримка села, звичайно, те, що говорив Володимир Ілліч, вона дуже потрібна, ніхто від неї не відмовиться. Якщо вона ще буде на рівні європейських держав, нам успіх забезпечений. Но я хотів би додати, що, напевно, основне, як вижити селу, не в цьому, хоча це досить важливо. Основне – це робота на селі. Ми розпаювали землі,
Ми забрали від людей землю. Сьогодні на землі працюють агрохолдинги. На селі лишилися люди своїми проблемами. Поки ми не повернемо виробництво в село, не дамо людям роботу, а робота – це нові робочі місця, це люди, це народжені діти, це школа, це амбулаторія, це податки, і тоді село має перспективу. Якщо ми до цього не вернемося, перспектива така, що земля, воно зараз йде по цьому сценарію, попадає в руки великих землевласників, вони, як правило, сидять в обласних центрах або і в столиці, податки там же платять, а селу попадає те, що попадає, тобто нічого. Тому моє глибоке переконання, поки не буде на селі роботи, поки ми не займемо сільських людей тим, чим вони, що вони вміють краще робити, на що вони навчалися, тоді буде перспектива вижити в селі. Ну поки вже триває 20 років, колись це поки закінчиться. У мене складається враження, що це величезний серйозний проект. Бо як я завжди говорю, ми багатші, ніж араби. В араба закінчиться те чорне, рідке, його викачають. Це чорне наше тверде. Але, як я розумію, огірок, який виросте в Іспанії наступного літа, вже поділений. Бо світ поділений, і ринок поділений. І якщо з'явиться такий монстр, як Україна, не дай Боже, як я завжди кажу, дядьки ще запрацюють, їм буде вигідно працювати на цій землі, куди ж подінуться поділені іспанські огірки? Мені здається, що це якась серйозна, дуже серйозний проект щодо української землі, бо не можна ж 20 років, перебуваючи на такому багатстві, так жити, як живемо ми. Можливо, я помиляюся, розвійте мої сумні думки. Дозвольте. По-перше, хотів би сказати, що село українське виживе при будь-яких обставинах. Воно пережило і монголо-татарське іго. Отут і закінчимо нашу передачу. Да. Але якою ціною і як швидко воно вийде на той рівень, якого ми всі очікуємо? Тут питання. Сказати, що за 20 років село не розвивалося, безумовно, це теж неправильно. Перш за все, якщо ми говоримо про виробництво. Тому що Україна на початку незалежності виробляла там 25-20 мільйонів тонн зерна. Сьогодні ми вже досягли рівня 60 мільйонів. Безумовно, ми хотіли б, щоб сьогодні в нас розвивалися не тільки сировинні галузі, такі як соняшник, соняшникова олія, такі як зерно, тільки його експорт. Ми хочемо, щоб розвивалися ті системоутворюючі галузі, які тваринництво, як тваринництво, скажімо, молочне скотарство, зокрема, які якраз дають роботу на селі. І біда в тому, як ви кажете, що в нас, напевне, десь пріоритети тієї державної політики підтримки села були неправильні. Чому? Скажімо, інфраструктура. Мені здається, що основна роль і в європейських, скажімо, країнах, і в Америці держави створити інфраструктуру. У нас теж бралися за створення інфраструктури. Але замість того, щоб створити тисячі маленьких оптових ринків, ми тільки створили їх два, але туди вгепали 5 мільярдів гривень. Тобто ми могли таким чином залучити всіх людей до цього процесу. Наступне питання – дотація тваринницьких ферм. Замість того, скажімо, щоб дотувати невеликою частиною, але багато ферм, ми продотували 10 мільярдів гривень на 5-6 ферм, знову ж таки, людям, які в цьому не мали ніякої необхідності. Тому нам треба чітко розробити стратегію з цифрами. Я, скажімо, економіст, і я завжди люблю прописати, а далі рухатися. Ми вступали в Світову організацію торгівлі. Ніхто аграріїв не питався, як ми вступаємо, на яких умовах, які в наші будуть плюси, які мінуси. І я вам скажу, що сталося. В 2008 році Україна, знизивши мито імпортне на свинину і на сало, завезла 50 тисяч тонн. Це було вперше. Тому що мито було 50%, стало 10. Ніхто не прорахував, відкинули на років 5 розвиток свинарства. Потім при перемовинах про угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Я якраз був членом переговорної групи від імені України по аграрному всьому блоку. І такої кінцевої стратегії не було. Тобто, коли європейці кажуть, ми вам даємо те, але забирати хочемо у вас інший ринок. Ви готові? А в нас моделі нема, затвердженої на рівні на той час. Це ще було в 2010 році на рівні президента, на рівні прем'єра не було. Тобто нам потрібно створити модель, описати її цифрами. І якщо ми домовилися, той, хто, скажімо, не дотримався, він повинен нести відповідальність. Іншого бути не може. Наступне питання, що сьогодні потрібно аграріям? Стабільні, прозорі правила гри.
Перш за все, що сьогодні цікавить, це земля. Це основний фактор виробництва. Ми маємо сказати, що да, питання двояке. З однієї сторони є товаровиробники, яких ми можемо сьогодні оставити наодинці з шейхами, там, китайськими інвесторами, бо в них немає тієї спроможності купити ту землю. З іншої сторони, ми маємо подбати про тих власників землі, зокрема селян, які сьогодні дійсно не сама найбагатша соціальна верства населення. Я вважаю, що сьогодні ми маємо заборонити будь-які теми на продаж землі як мінімум на років 10, щоб стабілізувати ринок, щоб наша земля не стоїла 300-400 доларів, а стоїла так, як німецька, скажімо, не менше 5000 євро. Якщо ми хочемо, скажімо, сьогодні підтримати людей, то ми повинні говорити в напрямку підтримки державою їх. Ми можемо ще говорити про орендну плату, хоча сказати, що сьогодні орендна плата низька, теж нечесно так сказати, вона зростає. Тобто сьогодні потихеньку виходять на 5-7% напрямку ми цьому рухаємося. І от тоді, коли, може, селянин порахує, що він буде отримувати, так як в Німеччині, 500 євро орендної плати за гектар, а вартість її 5 тисяч, то він тоді подумає, або я 10 років отримую по 500 євро, це теж немало, і я землю передам дітям, або я візьму 5 тисяч, це теж немало, і вкладу в якийсь інший бізнес. Тому що земля – це територія. Ми продамо землю, продамо державу. Ви знаєте, що сьогодні в країнах Африки, особливо там, де тропічний клімат і багато дощу, китайці викупили всю землю. Поставили свою охорону, поставили свої прапори. Формально земля ще африканських країн, по суті, вона вже китайський конгломерат. Тому маємо це не допустити. То перше питання ми маємо вирішити з питання землею, як основного фактору виробництва. 10 років ми все робимо для того, щоб підготуватися, а потім поетапно запускати ринок, якщо це буде необхідно. Друге питання важливе – це оподаткування. Ми теж не повинні змінювати правила гри. Ми маємо чесно сказати, да, сьогодні в аграріїв ще був фіксований податок, зараз він єдиний, але крім цього податку і спрощеної системи акумуляції ПДВ, в нас більше чого немає. Європейський Союз має 52 мільярди євро підтримки. В середньому поляк, фермер в Польщі отримує 300 євро на гектар. Цього ми не можемо сьогодні, зрозуміло. Війна, складна економічна ситуація. Тому ми, як мінімум, маємо зберегти правила оподаткування. Наступне питання. Для того, щоб розвивалося село, треба створити нові робочі місця. Зобов'язати на 1000 гектарів, як би це не звучало тоталітарно, якими займатися тваринництвом. Неважливо, чи це буде молочне скотарство, чи свинарство, чи вівчарство, те, що дає робочі місця. І дуже важливо, не треба сьогодні навіть настільки дотацій для рослинництва, як дати для тваринництва хоча б пільгову систему кредитування. Стабільність – це перша умова, що до нас прийдуть інвестиції, що будуть не боятися вкладати саме основне, скажімо, сьогодні в технологію, в переробку, те, що створить додаткові робочі місця і те, що збільшить наш доданий продукт на зовнішньому ринку. А сільське господарство, я вважаю, це і так єдина сьогодні галузь народного господарства, яка, можливо, темпи знизила, але ж яка сьогодні як локомотив витягує економіку з такої важкої ситуації. Тому що валютних надходжень у нас були пікові місяці, коли 50-60% давав якраз аграрний сектор. Ми сьогодні просимо і дотації на одне, на друге, на третє, на четверте, на п'яте, а забуваємо основне, значить, як робиться в європейських державах, це стимулювання виробництва продукції. Більш нічого не треба. Стимулюйте, буде зацікавленість, це знову ж таки державна політика, значить, до цього. Стимулюйте виробництво сільськогосподарської продукції, значить, через певні механізми, значить, і не треба буде нікого заставляти ні робити, значить, ні, значить, будувати. Оце все дасть поштовх до того, що треба. Ми сьогодні все стимулюємо, крім виробництва продукції. Експорт стимулюємо через повернення ПДВ, так, Сергій Петрович? Значить, інші будемо казати, преференції, значить, от, на будівництво, те, що сказав Сергій Петрович, що сьогодні навіть побудували через державні дотації, навіть ті, кому ті комплекси не треба були, але є гроші, є якась перспектива бачення в нерухомості в майбутньому, все стимулюємо. Коли держава почне стимулювання виробництва сільськогосподарської продукції, тоді нікого не треба буде ні заставляти її виробляти, всім буде добре. Якщо можна, два запитання. Перше запитання, ви сказали, якщо я правильно почула, що на Хмельниччині є 800 тисяч гектарів орних. Правильно? Це землі, яка належала сільськогосподарському підприємству, яка сьогодні розпайована. Крім присадибних ділянок. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, який відсоток сьогодні в великих агрокорпораціях, яких фермерських господарствах
Ну і, власне, от приблизно хоча б. Ну, десь це розподіляється приблизно 60 на 40. 60% великі корпорації обробляють, 40% залишилося за, будемо казати, я не скажу, за малими, за великими, але за тими господарями, якими вважаємо власними інвесторами. Тобто він свої зароблені кошти інвестує у своє ж підприємство. Дякую. 40% таких підприємств на сьогодні в області. Ну і друге запитання. Буквально місяць тому зупинив свою працю Шепетівський м'ясокомбінат. І, власне, це один із таких флагманів, скажімо так, переробної галузі. Шепетівську колбасу всі знали, і вона щезла. Чи має вплив регіональна влада взагалі на цю подію? Дякую. Ми не відмовляємося, що повинні мати вплив на ці процеси, це однозначно, 100%. Але сьогодні, знаєте, знову ж таки, через той процес приватизації, за який говорив Сергій Петрович, пішов перекос в економіці, де сьогодні є власник підприємства, згідно законодавства, це його рішення, це його право розширювати виробництво, закрити виробництво, значить, підняти ціну, скинути ціну. Я хочу сказати, що ми можемо зробити для села, держава, що може сьогодні зробити. Дивіться, немає роботи, ви сказали, в селі, да? Треба дати роботу в селі. А на городі вони ж працюють. Значить, як зайняті люди в нашому управлінні праці, да? Вони рахуються як зайняті, вони не як безробітні. Але страховки пенсійної вони не мають, тому що вони не на роботі. Значить, треба обов'язково зробити сьогодні, щоб людина, яка працює в себе на обісті, яка годує місто, яка годує сама себе, мала би всі підстави отримати пенсію, хай мінімальну, але вона працює. Не можна так обходити її. І друге, на мою думку, треба організований ринок, треба знову повертатися до кооперації, щоб не було такого, як ви кажете. Приїжджає і каже, я сюди нікого не пущу, по 30 копійок продаси, по 2 рублі молоко продаси, буде, а ніхто сюди більше не заїде. Маємо розвивати кооперацію, тільки тоді, коли буде організований ринок, можна буде, бо там буде облік в організованому ринку, тоді можна буде враховувати і пенсії. Працює людина, продає вона, привозить вона продукцію чи ні. А то, що ми більше 50 мільярдів вже зерна маємо, слава Богу, але ніколи взагалі ні наш Сварог, ні Бахматюк не буде займатися помідорами, не буде займатися морквою, не буде займатися купа і садом не буде займатися. Тому що не займається цим, і люди не мають ні зарплати, і люди тоді не мають отої оплати, на яку держава має йти. Я скажу, не можете так, дайте можливість в кооперацію здавати, дайте можливість отримувати після цього пенсію, і дайте можливість вижити. Тому що коли ми сьогодні говоримо про процентні ставки в 5%, то моя бабуся казала, що вона здавала в оренду землю 50 на 50. Колись. Ну, я з цього питання практично починав, коли сказав за організацію інфраструктури. Взагалі, я закінчу це одним. Да. Тут є хто-небудь один, хто хоче, щоб з 1 січня 2016 року мораторій закрили і почали би продавати землю? Нема жодного. Нема жодного. Є одна людина. Ви проти? То я кажу, землі немає. Так, може, купити хочете? Ну, я кажу, що я не знаю людей сьогодні, чесно, спілкуюся, хто сказав би, що ми завтра готові на продаж угідь. Я вас абсолютно підтримую, але давайте ми послухаємо наших політиків, які, скажімо, у Верховній Раді. Більшість з них якраз говорить навпаки, що люди хочуть, народ хоче. Тому я думаю, тому ви правильно сказали і ви дали правильну ідею. Давайте ми зробимо референдум. Це ж правильний метод. Чи українці за те, щоб був вільний ринок землі, або українці поки що не бажають продавати свою землю. Ми можемо вже Київ сповістити, що Хмельниччина проти. Ну, навіть, Сребідрович, ну, навіть референдум у даний час проводити, ну, немає смисла через те, що люди в такому стані, що вони можуть проголосувати і за те, щоб сьогодні продати і так далі. Йому сьогодні є сьогодні багато людей, які, ну, останній, як ти казав, шанс для виживання є. Хтось хворий, комусь дитину вчити, комусь те, розумієте? Через що сьогодні теж ці питання треба підготовити? Базу підготувати, законодавчу, як я казав, для захисту власника земельного паю чи власника на якогось ділянки землі, а тоді вести мову і за референдум, і за ринок землі, і так далі.
Олег Кравець, Рада Майдану. Ви знаєте, колись українське село годувало 270 мільйонів Радянського Союзу, таку величезну потужну країну. І тоді десь якісь дотації кидалися, але все-таки основна робота велась на селі, тому що там була як і виробнича база, так і переробна база. І все це якось акумулювалося, і в кінці кінців ми якось зводили кінці з кінцями. Сьогодні ми впали вже на дно, і, ну, на жаль, так вийшло, і копаємо яму самі, ще далі продовжуємо. Ось цим, якщо ми приймемо цей закон про продаж землі. Я думаю, що основна наша біда в тому, що, ви знаєте, після кожної революції, там, яка була у 2004-2014, у нас в високоповажних кабінетах збираються такі люди, як Коломойський, Ахметов там, і остальні представники, які... олігархічного класу. Ні, я маю в виду в міністерствах, в тих самих кріслах потужних, і обговорюють, кому, що і як розподіляти. І те, що доведено село до такого віччя, до такого стану, це, мені здається, саме їхня заслуга. Але, ви знаєте, я хотів би почути все-таки варіант. Добре, продавати не будемо. Не хочемо бути там якоюсь енною провінцією Тяньханю чи Китаю, і не хочемо бути штатом очередним Сполучених Штатів Америки, так? Але все-таки вихід якийсь має бути, якась оренда, якісь, давайте подумаємо про те, як підтримати того самого селянина і як знайти вихід в даній ситуації, щоб обійтись без продажу землі. Як вижити сьогодні село, да? Ми всі задаємо питання, от, як вижити село? І практично самі даємо відповідь. Село – це є село. І в селі є земля. Так за рахунок від землі повинно вижити село. Уявіть собі таку картину. Отут симфонічний оркестр. Був. І ми сюди прийшли. Нам роздали інструменти. І сказали, ви будете грати. Що в нас вийде? Нічого. Аналогічна ситуація вийшла сьогодні по землі. Людям роздали землю. Не навчили їх, як на ній працювати, як повинні люди, звідки повинно бути джерело фінансування. І в результаті того всього ми маємо те, що маємо. Що таке село? Це батьківщі надра. Це, я можу сказати, навіть те, що сьогодні не в зміреному такому вимірі, розумієте, де люди можуть заможно жити. Хто винен в цьому? Та винні в першу чергу ми самі. Ми й самі селяни вірні. Скажіть, будь ласка, таке питання. Хто сьогодні думає в селі про те, з ким укласти угоду? З фермером? З великим холдингом? Самому обробляти? Хто про це думає? Та ніхто про це не думає. Розумієте? Прийшли люди, прийшли до голови села, поставили чемодан з річми і сказали, ми будемо за... Проведена була робота, землю всю віддали. Та я говорю те, що є. Я виробник. Я почав своє виробництво з 2 гектарів землі. То я можу сказати те, що є. Я бачу реально, що робиться. Далі, слідуюче питання. Якщо по цьому питанню реально буде... Скажіть, будь ласка, ми говоримо про те, що сьогодні селяни повинні заробляти гроші. Правильно? Для того, щоб прожити, а вони живуть в стані бідності, щоб прожити, що вони повинні робити? Та вони повинні на цій землі робити. Розумієте? Якщо ми хочемо творити... значить, робочі місця, це вихід один. Утворити максимум фермерських господарств, наприклад, на одній сільській раді чи на одному селі. Тут появляться робочі місця. Інтерес виробництва відповідно. Але треба людей, наприклад, так як сказав Володимир Ілліч, розумієте, їх треба цьому зацікавити, це перше питання. А друге питання – надати їм змогу. Якщо раніше, коли я починав в 92-му році працювати, розумієте, мені дали кредит під 10%, 8% – значить, повертала держава, я по-простому це буду говорити. Тобто я отримав кредит в 2%. Розумієте? Я й тому почав фермерське господарство. Якщо, давайте уявимо таку картину. Якщо сьогодні це вернути назад, оцю структуру, і це незалежно, я можу йти в будь-який банк. Розумієте? Сьогодні, якщо фонд підтримки візьмемо, або ще щось інше, да? Ми ж бачимо, там корупційні схеми. Не обов'язково сьогодні на селі це ми повинні вирощувати так, як ми сидимо картоплю. Ми зациклилися на картоплі, наприклад. А чому? Чому сьогодні людина сидить картоплю? Тому що сусід садив. Чому ми не тримаємо корову? Тому що сусід тримає. А економічно це вигодно? А давайте приймемо другу площину. Давайте на гектар землі. Картоплю сажають для того, щоб було що їсти взимку і навесні.
Питань немає. Людина повинна заробити гроші. Максимально з гектара витягнути гроші, а не витягнути, наприклад, гектар пшениці. Розумієте? Від того, що ми сьогодні виростили енний урожай в Україні, село стало багатше? Звичайно, ні. Розумієте? А людина заробила ці гроші, відповідно? Не заробила. Вона віддала землю і отримала, реально, отримала, допустимо, приблизно 1500 гривень. І що вона сім'я з цього має? Та нічого вона не має. Що можеш сьогодні купити за 1500 гривень? А тепер давайте переведемо оцих 1500 гривень тих 2,5 гектари, яка отримала людина. Розумієте? І подивимося, що на 2 гектари можна виростити. Давайте цього, давайте навчимо людей працювати на землі. Давайте, по-різному можна. Це можна посадити і картоплю, це можна посадити і горіхи. Правильно? Але виручка від реалізації зовсім різна. Там може бути з гектара 500 000, а там може бути, наприклад, 100 гривень. Це зовсім по-іншому. Я дуже перепрошую. Я хочу сказати, от ви про симфонічний оркестр і про те, що дали інструмент, а не навчили грати, так? Так, я сільський голова з Донеччини, і я бачу, як люди вміють. Люди вміють працювати на землі, люди навчені працювати, але коли їм роздали землю, то в них просто інструменти забрали, а грати вони вміють. Чому забрали інструменти? Тому що пішов прогрес, і просто людей кинули. Вони, звичайно, в такій ситуації не зуміли користуватися новими технологіями, не знали от тих хімічних препаратів, які зараз вже є. А це все використали на свою користь великі холдинги, хто там зверху, хто ці технології. І людей просто-напросто їх використали. Чому ми говоримо, так, зробити для людей, зробити щось добре, але скільки років вже нічого не робиться. Чому ви думаєте, що жінка, якій 60-70 років вже на сьогоднішній день, вона не може обробити 10 сотих часника? Вона може це обробити і вона може здати, але чомусь цей часник закуповується за межами нашої України? І так само про всі овочі, і так само про сади. Нас люди вміють працювати, але просто людей кидають. І на сьогоднішній день що потрібно зробити? Це підтримати того, хто виробляє. На тих 25 сотих можна заробити великі кошти, можна це зробити. Але людини в першу чергу треба, щоб був ринок збуту. Не може людина одночасно і працювати на землі, і возити те все на базар. Вона звертається до посередника, а посередник приїхав, зібрав фасолю по 10-12 гривень і все. А держава просто закриває на це очі і не дає ніякої дотації. Як в Польщі, наприклад, їм дають дотацію на молоко, дають дотацію, це соціальний проект. Люди мають самі себе забезпечують роботу. Це не так складно, але це має держава взяти у свої руки. І але чомусь на сьогоднішній день не тільки оці люди, які мають по 20 сотих там по гектару, вони за бортом, як то кажуть. Але навіть фермери, чому коли починається посівна, зразу пальне дорожчає? Чому, коли розпочинаються жнива, зразу зерно дешевшає? Це ми є свідками цього. І я це вирішимо не в цій студії, а звичайно на державному рівні. І бачаю до вас, значить, буде десь і зустрічне запитання, і от десь часткова відповідь на ваше питання. Значить, от ви мені скажіть, от який відсоток сьогодні у Верховній Раді тих людей, які от за село, от давай ми будемо розвивати село, який відсоток? А ми ж за них голосуємо. А ми ж обираємо собі законодавця, який нам політику дає використання землі, відносин на селі, ринку сільськогосподарської продукції і так далі. Нафтопродуктів. Оце до тих пір, поки ми, хто має відношення до села, не організуємо самі собі через вибори підтримку в державних структурах високих. Я вас запевняю, і на рівні обласному теж саме, я вас запевняю, до тих пір ми будемо на ті самі граблі наступати. Ото шановні, коли голосуємо, от тоді треба думати, хто за нас. Не за 100 гривень, не за 200 гривень голос кидати у скриньку, а думати про перспективу того, кого я обираю. Ви знаєте, у нас є вже, що ми зробили з промисловістю.
як ми ще зробимо землю товаром, Україна просто цього не витримає. Саму найродючішу землю, яка є в світі, ми хочемо зробити товаром, та ніколи це не потрібно робити. Землю сьогодні потрібно передати тим, хто на землі працює. Передати в розпорядження не адміністраціям, як було, куди вони довели, ми знаємо, куди довели ті ж самі адміністрації, Держкомзем. Я, як голова Ради сільських селищних голів, коли сидів з попередником з Держкомзему, мені просто було страшно, хто керує сьогодні землею в країні. Ми завели сюди інвесторів, ми завели сьогодні, щоб так м'яко сказати, я бачу своїх сусідів, німців, які просто виснажують нашу землю, а своїм людям ми не дали цієї землі. Сьогодні говоримо, так ми вже продали 80%, це потрібно говорити, земля вже давно продана. Залишилося ще 20%. А що ми залишимо для тих людей, тим людям, які залишилися в селі, які народять діти? Що буде далі? Хочу звернути таку увагу, що всі доповідачі, які працюють в аграрному секторі, всі кажуть, нам потрібні дотації від держави. Що таке дотації від держави? Це коли вам, на ваш бізнес, забирають гроші в держави, тобто в мене, в працівника лікарні, не будують дорогу, а дають вам для того, щоб ви зробили свій збитковий бізнес не збитковим. Тобто ви заробляєте на дотації. Це означає, що без дотацій ваш бізнес ноль. Так? Отже, треба припинити, щоб держава взагалі дотувала будь-який бізнес. Чи це вугільний бізнес Ахметова, чи це аграрний бізнес аграрних компаній, мілких чи великих. Якщо бізнес не спроможний себе забезпечити, це не бізнес, він не потрібен. Друге питання. Коли ми говоримо про село, як потрібно зробити, щоб воно вижило? Не треба. Дивіться, село йде природній процес зменшення частки сільського населення і збільшення частки міського населення. Всі розвинені країни – це ті, в яких частка міського населення дуже велика. В Великобританії, здається, лише до 3-5% сільського населення. Всі розвинені країни – це не ті, де бабка стоїть сапою на городі, так? Це ті, які виробляють технологічну продукцію. Подивіться, які найвідоміші фермери в світі. Так? Білл Гейтс, так? Наприклад, ще цей фермер, Стів Джобс, ну так, от я що фермери, фермер, бачите? Не? Тобто всі люди, які заробляють величезні гроші, заробляють на технологіях. Так? Всі країни, які працюють, там тростник збирають, десь там в Африці оці, ці, з сапками і жнуть серпами, всі бідні країни. Тобто поки у нас не відбудеться, що більша частина села перейде в міста і буде займатися більше технологіями, ніж саджанням картоплі, чеснику і яєць, так? Доти буде держава бідна. Так? Щодо бабок в селі, які виживають, так? Людина, яка тримає дві корови, вона ніколи не буде жити заможно. Тому що для того, щоб заробити на сільському господарстві, треба тримати 1000 голів, а не дві голови. Так? От. Тому ми, коли говоримо про сільське господарство, ми можемо лише говорити про великі ті фермерські товариства, які там залишаться, ну не про бабку. Села майбутнього немає. Скільки б не дотувала держава, через 10 років село загнеться. Воно видно, що ви дуже людина, яка не живе проблемами села, що ви живете в віртуальному світі комп'ютера, а в сторону ви не дивитесь. Я перепрошую, можливо, це звучить образливо, але ви сьогодні образили навіть не аграрів, ви всіх селян сьогодні образили. Дивіться, перше питання. Ви сказали, що сьогодні всі, хто працює в аграрному секторі, потребують дотацій. Я сказав, що всі, хто тут стоять, всі казали, я сказав, що рослинництво сьогодні взагалі не потребує. Я сказав, що є. Ви ж хочете, щоб ваші дітки пили молоко якісне, не привезене з порошку. А сьогодні при ціні молока 2 гривні, воно буде тільки з порошку. Тому що ви вставали в 5 ранку, йшли на ферму, і постійний запах, коли вас супроводжує по життю, запах ферми. І корову треба любити 24 години протягом 7 днів тижня, протягом місяця і 365 днів. Друге питання. Ви кажете, що сьогодні, да, давайте будемо дивитися, що село, воно не може бути ніколи багате. Ні, є приклад. Ви не вивчали Бразилії, Аргентини, коли частка населення 30%, але живуть гарно. І сьогодні, що ми маємо армію бомжів в городі поповнити, в місті, вивезти людей. Якщо ми забезпечимо їм двохкомнатну квартиру, якщо ми їм забезпечимо роботу гарантовано 1000-7-8 гривень, тоді ми можемо говорити, ми сьогодні це не зробили, тому маємо їх підтримувати.
І село, повірте, українське, воно специфічне, воно мальовниче, воно працьовите. І ми не можемо так рубанути і сказати, що село сьогодні нікому не потрібне, нам потрібні великі холдинги. На тисячу чоловік, скільки робочих місць в сільському господарстві? Дивіться, у мене на 5 тисяч гектарів землі, яку обробляє підприємство, 500 робочих місць. 500 робочих. І я інколи спеціально створюю додаткову робочу місць. У мене сьогодні працевлаштував 11 бійців АТО. Да, можливо, вони мені не потрібні, як в якійсь галузі виробництва, але я їх навчаю, я їм пояснюю, і нормальні господарі мають так само робити. І повірте, діло сьогодні не в заробітку. Діло в тому, як ти можеш підняти людей, як ти можеш організувати виробництво. Тому сказати, що сьогодні потрібні тільки великі, і в нас буде три холдинги, конгломерат, ми бачили вже приклад мрії. Коли вона баснословно всім обіцяла направо і наліво, антимонопольний комітет на це не дивився, і стався фейк. І вони сьогодні прибігли до держави, інвестори. Ой, дивіться, нас обманули. А ви не йшли до держави і не питалися, інвестори, що це мрія не аграрна структура, це фінансово якась олігархічно пірамідна структура. Я хочу єдине сказати щодо робочих місць. Дивіться, робочі місця будуть вбиватись технологіями. Колись були ткачі, які ламали станки за те, що станок робив без роботи кучу людей. Зараз так само комбайн робить без роботи дуже багато людей. І далі кількість робочих місць на селі буде зменшуватись. Як рятувати село? Село рятувати, власне, потрібно, починаючи з дій кожного з нас. Потрібна законодавча база. Якщо ми говоримо про те, що буде знятий мораторій, так, ми будемо докладати всіх зусиль, аби землю не продавали. Але тут питання оренди землі. Чи можна дозволити собі землю давати на 50 років? Фізично скільки, хто проживе? Можливо, обмежити цей термін, тому щоб наші діти, наші внуки могли свідомо прийняти якесь інше рішення. Однозначно, щодо продажу землі, категорично ні. Ми говорили про те, що врятувати село, можливо, вирішити частину питань – буде можливо шляхом децентралізації створення територіальних громад, об'єднання територіальних громад. Як об'єднуються територіальні громади? Через коліно? Що об'єднувати ж, панове? Невже в нас на Хмельниччині є територіальні громади, створені легітимним шляхом? Їх немає. Їх є одиниці в Україні. Територіальна громада має бути створена, має бути статус юридичної особи. 50% плюс один жителів населеного пункту мають прийняти про це рішення. Скажіть, будь ласка, яким чином сьогодні об'єднують територіальні громади, хочуть вирішити проблеми села? А, власне, у громади не питають. Сьогодні сільські голови, яких перегинають через коліно голови районних державних адміністрацій, вимушені провести ті збори і доповідати в облдержадміністрації про те, що прийнято рішення там про визначення певних кущів. Зверталися колеги Наталі, наші... я вас перебив. Ви, мабуть, не бачили передачу минулого тижня. Ми якраз про це говорили. Сільські голови говорили в лапках, які ламають і так далі. То я раджу подивитися на сайти обласної телерадіо. Передати побажання, так, в записі дякую. Да, я не бачила, спасибі. І, можливо, не знайдете. Але свіже, абсолютно. Зараз ми говоримо трошки про інше. Ми всі тут рахуємо себе розумними людьми. І всі знаємо нові технології. Бачимо, жила Україна у СССР. Ні, невигідно. Самостійно, невигідно. Чуєте, може ще й нам в Євросоюз зарано йти. Давайте подумаємо, а менталітет нашого брата хахла який? Та доки нам не буде стояв зверху закон, і щоб де там пахло грати, то нічого не буде. Ми один другого будемо обманювати. Скажіть, де в світі більша корупція, де більше обман? Та ніде нема, розумієте, як в Україні. А тому, з чого у нас землі складаються, так? Наприклад, у мене в сільській раді є землі орні, землі водного фонду, лісного фонду. Якщо ми не підійдемо з хазяйської сторони до цих законів, чому на сьогоднішній день у мене на території сільської ради є 300 гектарів державного заповідника, ріжуть вони ліс і літом, і зимою, не так, як колись тільки в зимі. Раніше платили мені в рік 3 гривні, чуєте, 300 гектарів. Не знаю, чи з моїх старань, чи з якихось інших, через рік бігав я правдами, неправдами, звертався в Хмельницький, заплатили аж 5. Добився, розумієте? Так само водного фонду, а оці лісовики, бивші колгоспні ліси. Так ми ж купляємо, я купляю для дитячого садка дрова у них по базнословних цінах. Вони там практично їх не виростили.
Давайте переглянемо закони, якщо перейдуть всі ресурси, всі землі в оцю об'єднану громаду. Так, добре, я згідний, але не треба вчити дядька працювати, так як товариш сказав. Він вміє працювати, просто у вас була можливість десь взяти за дешево гроші, або ви мали свої. І ви почали з цього бізнес. А у другого чоловіка не було і цієї можливості. Розумієте, тут треба думати добре про цю людину, яка є власником землі, і як економічно підійти правильно, щоб не лишити її взагалі без нічого. У мене є питання до студії. Скажіть, будь ласка, є голови сіл. З ким вам краще працювати? З холдингами чи з фермерами? Скажіть, будь ласка, то чому ми підтримуємо холдинги? Сьогодні 11% фермерських господарств. Нас ніхто не питає, кому дається, чи фермерам, чи холдингам. І ніякі чемодани грошей ніхто нам в кабінети не приносить, бо нас ніхто про це не питає. А коли не платяться податки, от тоді винен сільський голова. Так як сказав мій колега, хто винен звістка. Значить, я вибачаюся, я так кінець вас чув, тут Алім розказував про те, що за податки сільські. Ви розумієте, кожне господарство, ми навіть якщо взяти гроші, коли ми реєструємо, будемо казати, паї, да? Коли реєстрація йде договорів на оренду паїв, да? В нас обходиться це біля 1000 гривень. Ми, фермери, на всіх рівнях підносили це питання, щоб реєструвати ці договори в сільській раді. Яка різниця, де їх реєструвати? І хай ці гроші йдуть в сільську раду, відповідно. Уявимо картину, що у вас в кожному сільській раді йде, ну, приблизно, це мінімум, я рахую так, ну, 400-500 паїв, правильно? 400-500 тисяч гривень – це мінімум, що я рахую. Ви не отримуєте за рахунок того, щоб взяти, розкрити журнал, як це колись було, записати фамілію і поставити в договори, поставити печатку сільської ради, що договор дійсний на тому. Адміністрація що? Як буде жити? Ви що? Ні. Так ми говоримо, так давайте будемо боротися. Так давайте будемо боротися за це. І не тільки це, розумієте? Так маса питань є надходжень. Реально будемо говорити в сільський бюджет. Сьогодні краще віддати землю в оренду для утворення фермерського господарства під 6-5%, чим віддати його під ведення особисто селянського господарства. Даремно віддати 2 гектари і віддати в оренду. Так що краще? Але сьогодні віддають що? Під ОСГ основному, да? Скільки утворилось фермерське господарство? Та ні скільки. А скільки у вас землі є, залишилося? Там маса сьогодні. Розумієте? Це не угіддя і так далі. Так. Все одно ця земля не живе. Але вона не роздається. Прийде потім дядя і скаже, вас переставив і нас всіх поставив перед фактом. От державний акт, от, розумієте, от моя земля, і от я буду її використовувати. А ми всі тихенько що робимо? Тихенько сидимо і мовчимо. Спустили голову. Прийшов інвестор, зібрали збори, розумієте? І ні одна людина чоркнула. Мало того, що збирали, та й не треба збирати збори. Заїхала машина на вашу територію. Я завтра на любу сільську раду завожу 10 машин цукру, розумієте? Мішок грошей. І всі укладають до ура. Вас категорія Анатолій, так не треба думку, так до чого я веду? Треба міняти думку людей. Анатолій Олександрович, як ви маєте змінити думку, як ви так і говорите? Я привезу гроші, я привезу цукру, я привезу все це. Можна, шановні? Я вам говорю загальному, я це так говорю. Ну, я правильно кажу. Анатолій Олександрович, можна ще я пару слів скажу? Шановні, тут стояло голосування, Лев Бірюк поставив, хто за те, щоб продавати землю, ніхто не підніс руку. А я поставлю інакше питання. А якщо все-таки мораторій не буде продовжений і час X, 1 січня 2016 року, йде скупка землі, хто поїде під адміністрацію президента? Підніміть руку, будь ласка. Хто поїде на Майдан? О, то я вже бачу, до кого звертатися. Я думаю, ми обов'язково до вас звернемось, запись ми візьмемо. Тепер я хочу сказати коротенько. Гроші село має. Я говорю про виробничників. Просто немає паритету цін на продукцію, яку виробляє село, і на ту продукцію, яку нам нав'язують.
Коли я чую слово дотація або субсидія, мене починає коробити. От нам говорять сьогодні, субсидію будуть давати людям, бо газ такий високий. Так це ж обман, що людям буде дешевше. Просто з людей зібрали гроші і шляхом обману передадуть знову олігархам, і наверху все буде в шоколаді. А люди будуть думати, що вони менше платять за газ. То саме сьогодні відбувається на селі. Скажіть, будь ласка, скільки можна було купити свого часу солярки? 3 копійки солярка, 16 копійок буханка хліба. 5 до 1. Скільки сьогодні? 20 гривень солярка. І скільки в нас коштує сьогодні зерно? Буханка хліба коштує 10 гривень. Тобто це в десяток разів. Ми говоримо, та сама ситуація по мінеральних добрив. Я пам'ятаю, я прийшов в село 15 років тому назад працювати. В мене було приблизно 1 до 1. Селітра плюс зерно. Сьогодні за тонну селітри треба віддати 4 тонни зерна. Ну 3-4 тонни зерна. Коли ми говоримо з вами про засоби захисту рослин, а що в нас вони є? Та в нас через той курс долара повністю все вимили. На сьогоднішній день вимивають просто. В нас немає. І коли ми говоримо про зарплату, тепер вернемось. А чому ми не можемо заплатити людську зарплату 1000 євро на селі? Тому що в нас дядьки-олігархи все це забирають. І в нас просто вже не лишається. Скільки б ми робили? Ми сьогодні вже виробляємо скільки зерна? Ми можемо дати і 7, і 8, і 10 тонн зерна з гектара. Правильно? А чи ми краще починаємо від цього жити? Ні. Чим більше ми робимо, тим більше в нас забирають. Нам держава сьогодні дозволила створювати холдинги, середні господарства, фермери і одноосібники, як ми називаємо, ті, що працюють, скажімо, вдома. Тому я вважаю, що сьогодні для аграрного сектору всі категорії важливі. Сьогодні не можна сказати, що фермери важливіші як холдинги чи як середні. Ми, наприклад, представники з керівником Новолабань середніх господарств. Такі, я б називав би це колгоспи, але вже прогресивної форми, яка пішла далі. Тому що, скажімо, в нас є свої конкурентні переваги над фермерами, в них є свої над нами. Для економіки потрібні всі. Для того, щоб бути фермером в Україні, це треба бути і керівником, і зоотехніком, і сам сівачем, і агрономом все в одному. Не кожен це може зробити. А коли є 3 агрономи, які чітко знає кожен розподіл своїх обов'язків, коли є зоотехнік, коли є ветеринарний лікар, тому всі важливі. Питання, як вони працюють, в рамках закону чи ні. Навіть ті ж холдинги, вони теж є різні. Да, ми привикли, що вони зло, і в більшості, напевно, це так. Але, наприклад, той же Сварог, я наскільки знаю, почав займатися квасолею, гарбузами там іншими. Той же МХП почав займатися, ну, да, вирощуванням гарбузів, да, причому французьких. Тому сказати, завод побудував, що не можна, що всі однакові. Але є антимонопольний комітет, і ми повинні, коли бачимо в інтернеті, а такий-то антимонопольний комітет наш дозволив скупити те господарство, дозволив те. Ви знаєте, мені було боляче, коли я був приїхав в Ярмолинецький район, сидить керівник господарства і плаче. В нього осталося 100 корів, і він каже, я не втримаю ситуацію, бо прийшла на той час мрія, і мрія в 10 разів каже, що більше дасть, мрія проіснувала після того 3 роки. Ну що вона зробила? Погубила того керівника, втратили робочі місця, господарство майже розвалилося і сьогодні мрія розвалилася. Тому отаких фінансових афер ми не маємо права допускати. Ну, і мають бути... А договора з мрією хто заключав? Знову ж таки, голова сільської ради, ну, голова райдержадміністрації чи, люди, чи власник земельного паю? Ну, люди не завжди можуть зорієнтуватися в ситуації. Ну, до цього ми ведемо. Чітко треба прописати. А де була влада, коли людей підвели під заключення з мрією договорів? Чого ця влада сьогодні вмиває руки? Я особисто троє зборів провів у Савинцях в Ярмолинецькому районі по захисту того господарства, яке там було. І все-таки... Частина ж людей не послухала все одно. Відійшла до мрії. От я хотів би вернутися до основи, того, що було озвучено. На мій погляд, це саме велике, саме головне питання, на яке треба на сьогодні звернути увагу. Чому так виходить? Були вибори. 4 місяці назад були вибори. Підніміть програми політичних партій, які говорили, будемо продавати землю. Підніміть депутати, які приїжджали, значить, платили по 40 гривень, по 100 гривень на виборах. Підніміть ті, що ходили представники корпорацій, які платили по 20-30 гривень, обіцяли людям там непонятно що. Люди проголосували. Да. А сьогодні ми говоримо, от продають землю. Так голосували 6 місяців назад, яких 6, жовтня, скільки пройшло? За продаж. За що? За продаж. Да, більшість політичних партій голосували. Я кажу, за що, да. Так. Сьогодні... Люди проголосували, хто за 40, хто за 100 гривень, ви проголосували. Продали. Що зараз говорить? Закон прийнятий. Бо зараз, давайте зараз підемо під Верховну Раду, будемо бастувати. Що бастувати? Якщо є депутати, треба було депутата, коли вибирали, треба було сказати, а як ти будеш голосувати за землю? Сьогодні треба просити вже буде сільського голову, щоб він йшов. Розумієте, я не думаю, що сьогодні комусь в голову збреде платити гроші, ставати сільським головою.
треба буде його ходити просити. І так само ми дійдемо до того, що будемо шукати депутата, скажемо, ти нас готовий захистити. Поки в структурі Верховної Ради люди, які мають землі, які мають мільярди, ніколи село не буде мати перспективи. Що ви тут не говорили, як би не розказували, це все обман. Цинічний обман, тому що корпорації будуть захищати свій бізнес, вони будуть отримувати дотації напряму з держави, мільярдні дотації. І то, що ви озвучили, да, поступав завод за 350 мільйонів, чиї зараз і заводи? Приватних корпорацій і так далі. Тому, поки ми не вернемося до виборчого процесу, а свідомість, не треба людей вивчати, вони знають, що вчать, вони такі розумні, коли заключають. Ви думаєте, коли до людини приходять договори, дають, він не знає, що він підписує? Ні. Не сумнівайтесь. Не сумнівайтесь. Він знає набагато більше, ніж вас. Листочок дають, а є питання, дають, людина підписала і все. А є питання, хто та повинен захистити? Отут є, ні у вас села і ніхто. І тому через територіальні громади це є можливість захистити людину. І саме головне я вас добавлю, щоб реєстрація всіх підприємств була в Україні. Тому що заробляють вони на українській землі завдяки українським людським ресурсам, матеріальним ресурсам. А податки в Україні не платяться. В основному вони десь акумулюються за кордоном, тому що там є офшорні зони, такого не повинно бути. Це зробити інвентаризацію реєстрації і де платяться податки. В коаліційній угоді написано продажі землі ні. І потріблення агрохолдингів. Читайте коаліційну угоду, чи вона виконується сьогодні? Вже все забули. А знаєте, чому? Ну, давайте замислимось, чому так сталося, як зараз сталося. Чому хтось зміг, хтось знав про тих 2%, які він бере кредит, от як пан експерт. Чому решта населення не знало? Знаєте, от ми зараз проводимо реформу з децентралізації і так далі. Найбільша проблема, яка була і в 92-му році, і проблема зараз, про яку от зараз, ми всі говоримо про одне і те ж, що звичайні громадяни не володіють всією інформацією і не знають, як використати свої ресурси. Найбільша проблема громадян, що вони не цікавляться. І перше завдання, на мою думку, адміністрації, любих керівників, донести і донести, навіть якось спробувати донести не з одного, не з точки зору там, голови сільрад, а збирати бібліотекарів. Тому що голови сільрад можуть повернути у своєму селі так, як вигідно їм. Хай ще знають бібліотекарі, інші лідери думок у своєму селі. Які інструменти отримують громадяни під час реформ, як вони зможуть цим скористатися. Тому що саме поінформованість – це зброя. А коли люди не будуть знати, яку ми реформу не провели, ми отримаємо те, що маємо. Повертаючись до теми громади. Громада – то капуста головата. Тарас Григорович Шевченко. Там багато листків, і вони дуже складні. На жаль, я сьогодні не отримав відповіді на питання, чи це умисна дія, чийсь великий політично-економічний проект щодо української землі, чи це 20-річне безголів'я української влади. Але я отримав відповідь, утвердився в думці, я про це давно думаю, про те, що все, що відбувається в Україні, і все, що відбувалося, і все, що буде відбуватися, пов'язане з нашим основним багатством – землею. До побачення, побачимось наступної суботи. Анатолій Пунтик, Володимир Гординський, ток-шоу «Сцена». До наступної зустрічі.